якісна сучасна українська література допомагає осягнути нюанси свого часу, адже саме письменник, як ніхто інший, має силу та наснагу хоробро дивитись в очі дійсності і не приховувати правду. Марина Кошова – сучасна черкаська поетеса, автор та виконавець пісень, а також грає на гітарі. Її творчість вражає силою слова та неймовірною щирістю. Про таких людей, як вона, кажуть, краще один раз почути, аніж сотню прочитати. Отож, далі пропоную познайомитися із цією надзвичайно талановитою дівчиною ближче. Вітаю тебе у нашій програмі. Розкажи, будь ласка, з чого почалася твоя творчість саме з дитинства? Хто тобі допомагав чи спонукав розвиватися творчо? Творче дитинство в мене було дійсно творчим. Почала я, певно, свою таку діяльність, мабуть, із віршів. Це було, певно, років 6-7 десь в тому районі. Я написала перший вірш про кроликів, показала його мамі і далі потім почала писати. Наприклад, тому вже казала, що в мене там не виходить щось, або там не римується, або щось неправильно. От, але все ж таки писала далі. І потім вже десь в класі в 5-му я вже почала грати на гітарі, вчитися в шкільному гурті, співала. Ну і так далі пішло-поїхало. І чим далі, тим мене це більше захоплювало. І я більше шукала якихось нових таких ділянок творчості, де б я могла себе випробувати себе показати. А навчалася ти в подальшому в університеті на цю ж професію чи щось інше обрала? Ні, я за професією юрист. Вона взагалі творчості якби не стосується. От, але тим не менше така тут більш серйозна професія і з моїм захопленням насправді таке трошки дотичне мають в плані того, що правильно говорити, правильно писати, то все-таки так трішки відноситься, але взагалі такі різні. Як ти почала писати вірші і зрозуміла, що це дійсно твоє і в тебе виходить? Те, що в мене дійсно виходить, я не розумію і досі, чи виходить воно в мене, чи не виходить, я просто пишу. Але вже таку більш серйозну якусь поезію і більш свідому я почала писати, напевно, років 16-18, десь за цей період часу я зрозуміла, що треба цим зайнятися більш серйозно. От, а до цього я просто писала якусь там дитячу поезію, таку банальну про тварин, про погоду, про природу. От, а зараз я вже більш свідома на більш такі теми, які дійсно стосуються і мене, і людей, і більш життєві. От зараз, коли ти пишеш вірш, яку тематику ти обираєш найчастіше? З чим це пов'язано, чи ти якось прив'язуєш свої вірші до якихось певних дат? До дат я вірші взагалі ніяк не прив'язую. Я сторонюся теми політики або чогось такого соціально гострого, там війни, або ще чомусь в цьому плані. Я взагалі про це не пишу, тому що якби думка кожного суб'єктивна, і я залишусь при своїй думці, і я її практично нікому не говорю. Стосовно кохання, дуже-дуже рідко, тому що це, знову ж таки, досить суб'єктивне, це щось особисте, щось своє. Переважно я пишу вірші на теми, які суспільні, на теми відношення між людьми, на тему самосвідомості, саморозуміння, якогось розвитку людського. Тобто те, що стосується безпосередньо особистості як такої. Розкажи про власні творчі проекти. Я знаю, що був такий проект «Поети 21 століття». Як він виник і чи далі таке буде продовжуватися, розвиватися? Він зараз діє ще, певно, із квітня, якщо не помиляюсь, 14-го десь числа. Ми починали збиратися в долині Троянд, вже було так сонячно, тепло. От, поетам потрібне повітря, потрібен простір. І виникла така ідея абсолютно спонтанно. У мене з'явився знайомий також поет, початківець, він тільки почав писати. Каже, давай зберемо черкаських поетів всіх докупи. От, ну, так ми одного разу вирішили, ну, давай назначимо якусь зустріч, хто прийде, той прийде.
І на диво прийшло близько 20 людей, 20-25. Ми були насправді дуже здивовані, дуже раді і вирішили, що якби на цьому одному вечорі зупинятись не варто. І ми тепер кожні два тижні ми збираємося. Зараз ми вже поміняли локацію збору, тепер ми вже перебрались в більш тепле місце. У нас є такий будинок, де живуть книги там біля центрального ринку. І ми там постійно збираємося раз на два тижні, в суботу, на п'яту годину. Всі приходять, читають свою поезію, діляться якимись думками. Все діє. І думаємо, що, можливо, із цього проєкту в нас вийде якийсь більш масштабний проєкт. Ми над цим працюємо, сподіваємося, що все-таки захопить не лише там якусь невеличку частину людей, а все-таки буде відомо всьому місту. А чи не хочете ви якось популяризувати цей проект і більше залучати вже, наприклад, відомих якихось письменників, які б допомагали вам і, наприклад, просували далі? Звісно, хочемо. Ми над цим працюємо, оскільки ми відносно недавно, так нам спочатку треба якось зорганізувати наших черкаських поетів, потім позалучати наших таких більш уже відомих, знову ж таки, черкаських, але вже відомих за межами області, наприклад. Звісно, це все, я думаю, буде з часом, як більше людей буде розповідати про цей проект. Ми, звичайно, робимо свою рекламу невеличку, але чим далі, я думаю, буде все трошки серйозніше і трошки масштабніше. Творчий проєкт «Поети 21-го століття» створений Євгеном і Мариною для популяризації творчості черкаських поетів, які раніше не мали змогу презентувати свої вірші чи поезію. Спільні заняття якоюсь справою не тільки розвивають творчий простір Черкащини, але і поєднують людей дружбою. Ми просто ходили на один і той же поетичний вечір, там читали свої вірші, спілкувалися. А потім в один прекрасний день ми написали один одному такі, треба робити щось самим, треба робити вечори, треба збирати людей, треба їх вчити писати, більше підштовхувати писати, бо в нас в Черкасах пише дуже багато людей, але дуже мало з них десь це читає або десь викладає. І ми так подумали, просто знали себе, коли ми тільки починали писати. Це справді страшно. Просто вийти десь прочитати свій вірш, це дуже страшно. Тому ми вирішили зробити таку спілку поетів і в ній збирати людей, щоб читати вірші, ділитися всім цим. У нас немає ніяких рамок, немає відбору якогось. Просто ти приходиш, тобі там подобається, ти просто приходиш, читаєш людям, слухаєш вірші, читаєш, ти говориш про це, ти можеш взяти з собою гітару, просто поспівати, не читати вірші. Ти можеш навіть просто не любити вірші, а просто любити літературу, прийти, прочитати прозу. Тобто ми хочемо, щоб люди не боялися говорити, щоб вони більше і більше давали своїх думок, а не думок, які вони беруть з телевізору чи то з інтернету. Тобто у нас це не спілка поетів, як було у неокласиків чи у розстріляному відродженні, що там збирали людей, там якось проходили відбір, потім збірники випускали. Тобто, в нас просто вільний простір для висловлення своїх думок. Будемо потрошку збирати людей, тих, хто нам дуже подобається, той, хто дуже добре пише, хто подобається людям, з ними робити якусь колаборацію, будемо робити збірки. Назва вже є, тобто це поети 21-го століття, це зрозуміло. І ми будемо цим вже показувати, що кожне покоління має свій стиль, має свою поезію, свою творчість, тобто і що це має право жити. Всі поети різнотематичні, якось вірші різні. Чи не складно вам співіснувати? Чесно, ми трішки цього боялися, чи зможуть поети вислуховувати один одного, чи не будуть вони мати певні конфлікти в тій чи іншій тематиці своїх віршів. Але якби
все приходить добре, все спокійно, всі один одного слухають, всі задоволені, і кожен в віршах знаходить щось своє. Тобто це може бути написано абсолютно в різних стилях, яких ти, наприклад, не любиш, от, але самі слова, вони по суті однакові, якби ти їх не виражав, то все одно ти їх знайдеш щось для себе в цих віршах. Є люди, які в принципі не люблять поезію, але приходять до нас, тому що їм подобається атмосфера. От вони знають, що люди збираються і просто приходять, проводять свій час. Вони нічого не пишуть і якби так в поезії не дуже розбираються, там, ну римують слова, ну добре, але тим не менше вони приходять, спілкуються просто коли там вже поза віршами. От ми щось співаємо разом, тобто п'ємо чай. Люди абсолютно різні, але всі якось от в такій тісній атмосфері, якби знаходять спільну мову, і все проходить досить класно. А чи не було такого в планах зібрати всіх авторів і видати якусь збірку? От така різнотематична, і багато було б авторів. Є така ідея, живе в мене в голові вже досить довго, але все поки що впирається в фінанси. Якщо ми зможемо організувати декілька, знову ж таки, живучих в моїй голові проєктів, можливо, нам вдасться все-таки зібрати трохи коштів і все-таки видати власними силами якимось згуртовану якусь збірочку. Це було б дуже класно. Цитуєш мудрі чиїсь цитати і думаєш про одну поетку, а вона не думає. Вона знає, що тобі діла нема до її персони. І так всі дні спокійно собі минають із словесного ешелону. Вона бірата тебе набрати, розпити келих чи два вина, та так боїться, що знову спати ти підеш з іншою, що не вона. Вона так впевнена, що змінитись ти вже не зможеш і погодів. Та від плям минулих вже не відмитись, якби ти сильно того не хотів. І так два дурня до крику вперті і своїм баченням на життя, яких вже очі від сліз протерті, так і не матимуть почуття. Ти говорила, що ти з дитинства грала вже в музичному гурті, і я знаю, що у вас також був гурт «Стаття 24», на жаль, він розпався. І скажи, як виникала ідея створювати гурти? Я знаю, що ти була солісткою і писала для цих гуртів вірші. Чи важко писати вірші і класти їх на музику? І як виник самий гурт? Гурт називався «Стаття 54». От, сама ідея гурту в мене була все-таки також з дитинства, як я тільки починала грати. У нас був шкільний гурт дівчаток самі, дівчата всі грали, всі співали. Я там також так вийшло, що я також була солістом. От, і я вже потім, як пішла з гурту, вже перейшла в коледж, я зрозуміла, що все-таки я без музики не можу, мені не вистачає того, що я сама граю. І все-таки я надавала перевагу написанням текстів, написанням віршів, а грати, ну, я не такий вже й музикант, і я хотіла просто віддати цю справу вже людям, які трохи більше в цьому розуміють. Так і виникла ідея створення гурту. Але такий перший крок мені все-таки допоміг зробити брат. Я так зорганізувала його друзів, на його день народження подарували барабан африканський. І так ми почали з ним вдвох виходити в долину Троян, щось грати, щось складати докупи. І все-таки потім згадала, що в мене є ще декілька знайомих друзів. А брата також є друзі. Ну і ми так один раз зібралися в долині Троян з двома гітарами, з барабаном, я з своїм вокалом. Ну так і почали щось робити. Трохи грали вдома, трохи грали на вулиці. Потім думаємо, ну треба, мабуть, перейти на студію. І почали вже регулярно раз на тиждень, там два рази на тиждень збиратися і все-таки пробувати щось своє. Гурт розпався, і зараз ти не плануєш самостійно знову створити якийсь гурт і також бути там вокалісткою, або, можливо, самостійно якось співати і піти на велику сцену? На велику сцену не знаю стосовно вокалу, але є в мене декілька, знову ж таки, задумів, декілька ідей проєктів. Я сподіваюся, що все-таки з часом я їх реалізую, але поки що в мене такі плани більш на якусь поетичну таку ступінь. От, вокалом я, звісно, я ще займаюся, граю собі вдома на гітарі, щось там вчусь, щось складаю. От, є в мене друзі, знайомі, які мене з задоволенням підтримують, якщо їх погукаю, скажу, давайте все-таки грати. От, але поки що я вирішила спробувати якось висунути на
нову таку сходинку поезію, зробити її в більш сучасному такому стилі. Я знову ж таки планую концерт ось до свого дня народження взимку. От і все ж таки буду більший поштовх все таки продавати поезії. А які ти маєш ще таланти, окрім віршів і піснів? Я знаю, що ти граєш на гітарі, ти вже говорила. І чи складно було тобі навчитися? І чи можливо ще якісь музичні інструменти маєш? Я більше ні на чому не граю. Таланти, не таланти, не знаю, як це назвати. Просто пробую, просто займаюся. В музичному плані більш нічим я не захоплююся, скажімо так. Хочу мати два музичних інструменти, але коли я їх буду мати, я не знаю. Є такий африканський, знову ж, інструмент діджеріду, це така труба дерев'яна довга, в неї такий прикольний звук. От, але я не знаю, вийде, не вийде мене його придбати. Займаюся, поки що в мене робота, основне захоплення – це мій шоколад і кава. Це в мене таке основне моє зараз заняття. От, вдома так для себе займаюся саморозвитком, самопізнанням. Це вже більш до такого східного чогось от себе відношу. Я туди практикую здорове харчування, от, практикую якісь там медитації, заняття йогою. Ну це так, чисто для себе, бо мені це цікаво. А як таких талантів, то напевно більше. А от ти сказала, займаєшся йогою, медитацією. Вони якось тобі допомагають якось знайти натхнення для написання віршів? Це я вам скажу, що найбільше мені, певно, допомагає, тому що після робочого дня я приходжу, я так понирююсь в себе повністю, і це все-таки допомагає зібрати думки докупи, це допомагає якось отримати в голові нову ідею, придумати щось нове, що можна все таке реалізувати. Це так стабілізує твій стан за сьогодні, за тиждень, за місяць. Це все-таки збирає думки докупи. Який був найяскравіший момент із твого творчого життя, який тобі запам'ятався і, можливо, допоміг чимось у житті? Ну, в мене все-таки декілька є таких моментів. Перше, це, мабуть, тоді, коли я перший раз потрапила на студію, музичну студію звукозапису. Це такий дало поштовх розвитку. Я вже зрозуміла, що без студії, без цієї атмосфери я вже не можу. Потім, мабуть, такий найбільш серйозний виступ гурту. Це, знову ж таки, на минулому день народження. У нас був окремий концерт в Палаці молоді. Це було дещо таке для мене масштабне і досить відповідальне. От, тож, певно, такі от моменти. Хто зараз тебе підтримує і допомагає твоїй творчості, можливо, допомагає і підкидає, як то говорять, якісь теми для написання віршів? Стосовно віршів, мене надихають абсолютно всі, хто хоч трошки мене торкається, або кого я просто побачу на вулиці. От, якихось окремих людей до моїх віршів, там, до тем, нікого такого немає. От, а стосовно музики, то все-таки мене якось трохи брат більш підтримує, як там скидає мені силочки на різні заходи, на різні концерти, на різні конкурси. От, ну і звісно, друзі, музиканти, всі постійно підкидують якісь ідеї. Скільки, якщо порахувати, в тебе вже є віршів, і чи не плануєш ти видати якусь збірку, яка вже буде виходити по всій Україні? Віршів у мене вже, дай Боже, в загальній кількості, за 200 точно перевалило. От, видавати збірку, це знову ж таки, це просто поки що моя така мета, до якої я прагну, але знову ж таки, поки що все впирається в кошти. Це от основна моя така перепона, яку я поки що не можу здолати, на жаль, з новою роботою, з тим, чим я зараз займаюся, поки що мені це складно. Але, в принципі, ідея вже книжки мене готова, і матеріалу вже досить багато. Як ти вважаєш, що складного у твоїй творчій професії, що, можливо, заважає тобі у житті? Чесно, складного нічого. Все складне, що є в людей і в якихось їхній діяльності, живе просто в голові і не більше. Абсолютно всі шляхи відкриті, але треба якось до того дійти, щось обійти, щось придумати. Але взагалі складного, по суті, немає.
Які в тебе плани на майбутнє? Що ти хочеш реалізувати і що найближчого майбутнього ми можемо очікувати від тебе? Ну, зараз, відкрию секрет такий невеличкий, я зібрала невеличку групу людей, які з задоволенням хочуть розвивати творчість в нашому місті. Ми плануємо відкрити такий творчий осередок, якусь творчу платформу у нас в Черкасах і все-таки от зробити місце, де могли б збиратись творчі люди. Якщо стосовно себе, то я все ж таки хочу видати книжку. І от так найближчі плани це все-таки зорганізувати концерт до свого дня народження. Це поки що такі найближчі плани. Зараз іде популяризація української мови і твої вірші. Вони українською чи російською? У мене вірші на двох мовах, і на російській, і на українській. Це пояснюється тим, що багато віршів я записую там на камеру, виставляю там на свій канал. І просто для того, щоб змогли ці вірші зрозуміти люди з інших країн, наприклад, та сама Польща, Білорусія, то їм ближче якби російська мова. Я до цього відношусь абсолютно спокійно, то я пишу і на тій мові. Прихильники, більше їх українських чи все десь за кордону, і які коментарі ти чуєш на свою адресу? Поки що все-таки більше читачів з України, але там стосовно мови всім абсолютно байдуже, бо література, як то кажуть, кордонів немає. Поезія – це завжди політ фантазії, творчої думки, пошук тих засобів мови, що здатні доторкнутися струн душі людини. Черкаська поетеса змогла донести зміст своїх віршів і знайти прихильників своєї творчості. Марина – це просто надзвичайна людина, з нею дуже приємно спілкуватись, працювати з нею, говорити навіть про щось просто. Це людина, яка має у поезії свій стиль, має свою таку течію, якщо це можна так назвати, вона пише по-своєму. Тобто вона ні на кого не змахує, не схожа. Це, ну, поезія – це завжди неповторність. З Мариною ми знайомі вже більше року, вже майже 2 роки. У нас є творчий клуб «Чашка кави Че», куди Марина звернулася, аби показати себе, свою творчість, свою поезію. Ми провели перший творчий вечір, після чого ми шукали наш колектив кореспондента, і Марина люб'язно відгукнулася, і тепер ми співпрацюємо. Дуже багато слухали на її вечори, приходили і у нас її вечори неодноразово були. Дуже подобається. Мені здається, що Марина дуже сучасно бачить, в неї таке сучасне жіноче бачення. І, ну, не знаю, ну дуже подобається мені. Подобається її, як вона римує, як вона бачить текст. І хочеться вже пошвидше побачити її збірку. Скажу, що дуже позитивно. Перше, що Марина залишає, це позитивність, тому що вона відгукується на будь-яке прохання, на будь-яку пропозицію. З нею співпрацювати, справа в тому, що чашка кави, вона існує на таких альтруїстських умовах. І Марина у нас просто віддає свій час, у неї є своя робота, вона віддає свій час, не шкодує його, свої сили, які приходить щовечері після втомленого дня і працює з чашкою кави. І це не тільки те, що вона робить присутність її на вечір, це не тільки це. Вона дуже багато робить ще в наших справ, які в нас є в колективі. І це говорить про те, що Марина дуже йде до своєї цілі, якої вона хоче досягти. І ми бажаємо їй в цьому тільки найкращого, тільки успіху. Я знаю, ти сьогодні до нас завітала із своїми віршами, тож зачитай, будь ласка, той вірш, який тобі найбільше подобається і який для наших глядачів стане якимось яскравим моментом в житті. Ну, улюблений, певно, один із останніх на російській мові. Они руки протягивали при встрече, боялись смотреть в глаза, а в уме только звуки и бесконечность, и мысли любили в голову заползать. Они робко указывали на недостатки, не говорили, что жутко болит. Девушки, словно аристократки, крутили волосы на бигуди, а мужчины курили трубку, стриглись 3 раза в год. Ну а кто не курил, становился жутким. Таких называли отшельником или урод. В моду возвращалось пальто, черно-белые фильмы, на книжных полках стоял Толстой. Все становились чрезвычайно стильными в одежде из трикотажа фабрично-заводской.
Стало очень приличным не целоваться при первом свидании. Встречались вне дома и за углом. Все следили за правильным воспитанием, наполняли бокал полусладким вином. Все боялись ступить лишний шаг направо, говорили, чтобы с дороги своей не сойти. Но никто не искал правды, и не факт, что стояли на том пути. Ну а дети все так же разбивали колени, расплачивались деньгами с листьев, научились смотреть мультики в интернете и врать ради выгоды и корысти. Не меняются люди с поколения в поколение, только внешние облики иногда, только мода вне власти времени, и быть человеком не ерунда. Розкажи історію виникнення цього віршу, де ти його написала і взагалі, де найчастіше ти пишеш вірші? Найчастіше я пишу вірші вдома, на дивані, під ковдрою і десь так в час ночі. А саме цей вірш, що тебе спонукало? Цей вірш нічим не відрізняється від способу написання. Знову ж таки, десь близько ночі вдома, коли я вже зібрала думки докупи, створила цю ідею. Все ж таки надихають люди, все суспільство. Я постійно ходжу, там дуже багато ходжу пішки, спостерігаю за людьми, і все-таки вони мене і надихають. Я тобі дякую за розмову, бажаю тобі подальшого творчого успіху і здійснення твоїх мрій. Дякую.